З року в рік подорожі за кордон серед тернополян стають все популярнішими. У турагенціях міста пропонують тури на будь-який гаманець. Якщо ви плануєте літній відпочинок у Греції, Болгарії, Хорватії чи Туреччині, то організувати його варто вже тепер. У турагенціях до кінця лютого діятиме знижка до 35% на тури до цих країн. У нас вже є замовлення на відпочинок у Греції, на відпочинок у Болгарії, тому що це, направду, це є дешевше. І що стосується Греції, цього року от новинка з'явиться – виїзди з Тернополя. Тобто це буде зручно. Хто не захоче їхати своїм автомобілем, це трошки дорога далека, а авіатур, можливо, за дорогий, або теж є туристи, які бояться літати. Тому новинка – автобус з Тернополя. Подорожувати у Грецію можна і власним автомобілем. Тоді путівка на двох із дворазовим харчуванням у чотиризірковому готелі коштуватиме 600 євро за 7 днів. Така ж путівка, але з вильотом вартуватиме 900 євро. Трохи дешевший відпочинок у Туреччині. Туреччина, якщо брати травневі свята, так, бо ми так наперед ще не забігали, не дивились, якщо брати конкретно травневі свята, чотиризірковий готель на двох чоловік, на 7 ночей, харчування all-inclusive або ультра all-inclusive йде по ціні до 900 доларів за двох. 700 може бути, але, знову ж таки, ми вибрали середню четвірку, щоб була там перша лінія, невеличка територія, свій пляж, щоб на пляжі все було безкоштовно. Можна знайти і там три зірочки за 500 доларів, але самі розумієте, тут вже буде так, якість. Немало серед тернополян охочих провести літній відпочинок у Єгипті. Попри складну ситуацію в країні та періодичні заворушення, путівки у Єгипет бронюють вже зараз. Найдорожчими путівки у сонячні країни будуть у літні місяці, а сезон триває в основному з травня до жовтня.